скласти перше враження про Латвію можна вже за кілька годин перебування. Втім, якщо є можливість затриматися надовше, не варто втрачати ані хвилини. Рига, зокрема, відома своєю архітектурою, старовинними вуличками та ресторанами. Можна й влаштувати прогулянку національними парками або ж тур середньовічними замками. 700-літня кам'яниця Чорноголових на Ратушній площі, Домський собор, собор Святого Петра. Стара частина латвійської столиці забудована середньовічними спорудами. Тут все дихає історією і цілком зрозуміло, чому це надзвичайно гарне європейське місто знаходиться у списку архітектурної спадщини ЮНЕСКО. Варто від'їхати від Риги півсотні кілометрів на північний схід і потрапляєш до країв, прозваних Латвійською Швейцарією. Таке порівняння околиці Сігулди отримали завдяки здоровому клімату, багатій історії та високому рівню культурних традицій. Все це приваблює туристів. Родзинка місцевості – Турайський замок – один з найпопулярніших музейних комплексів Латвії. До того, як тут почали будувати цей кирпичний замок, тут знаходився другий замок. Тому що Турайда вже давним-давно був центром. І до початку 13 віку всі ці території приналежали корінним жителям Гаузьким Лівам. Замок був заснований в 1214 році за вказівкою ризького єпископа Буксхевдена. Назва походить від слова «турайд». Мовою стародавніх лівів це означає «божественний сад». У 1776 році фортецю майже вщент знищила велика пожежа. За відновлення взялися лише за 2 століття. Першу відбудували головну замкову вежу завишки 26 метрів. Нині тут є оглядовий майданчик. Скоро 100 років, як руїни споруди охороняє держава. Великий внесок до збереження пам'ятки зробили археологи. В 1776 году здесь начались археологические раскопки. И больше чем 25 лет каждый год тут работали археологи. Очень много открыли того, что мы видим сегодня. И, конечно, целеустремленно потом уже за археологом следовали архитекторы, реставраторы и старались, конечно, сохранить то, что было возможно. Серед найцікавіших знахідок – залишки печей, які обігрівали фортецю. Тепле повітря піднімалося цегляною кладкою, далі по стінах і підлозі замку. Такий принцип обігріву використовували ще у стародавньому Римі. Сьогодні це – частина екскурсії. До речі, у туристів ця пам'ятка в пошані. Щороку тут буває 260 тисяч відвідувачів з 80 країн світу. Багато хто з них буває і в місцевому ресторані «Розенгралс». Тут середньовічну культуру можна відчути в повній мірі, ще й спробувавши її на смак. Автентичний латвійський ресторан «Розенгралс» знаходиться у центрі Старої Риги. Переступивши поріг закладу, відвідувачі потрапляють у середньовіччя. Тут є найдавніший винний льох та навіть власна пивоварня. Дивують розмаїттям страв на будь-який смак та національною кухнею. Обслуговування у ресторані починається, щойно гість переступив поріг. У закладі 7 просторих залів. Замість електричного світла тут скрізь палають свічки. Це приміщення з 4-метровими арками найбільше. Тут знаходиться середньовічний колодязь та фрагменти першої захисної стіни 1201 року. Супчики? Замечательний грибний суп з боровиками, лисичками. І дуже вкусний суп з копченою домашньою свининою і пророщеним ржаним зерном. Рецепти страв базуються на нотатках середньовічних літописів. Атмосферності додає одяг офіціантів та посуд. Ємність для рідких страв закріплюється над розжареним вугіллям, щоби не вихолоджувалася. Хліб подають завернутиму тканину. Це льон, що сприяє довшому збереженню продукту. У нас дуже своєобразний ресторан. Ми можемо пошутити, можемо нагрубити возле стола. Некоторі у нас офіціанти грубять, якщо це, ну, це все в рамках середньовіков'я. То есть, если вас будут немножко грубо обращаться, ставить на стол пиво вот так, а не вот так, это будет нормально для нашего ресторана. Вражають і знахідками. Цю залу відкопали 4 роки тому. Загалом заклад працює 13. У ресторані зберігають притаманну будівлі історичну цінність, сучасні комунікації, кухню, вентиляцію, обладнання пожежної сигналізації монтували з мінімальним втручанням. У ресторані відзначають зростання кількості гостей. Та й загалом Латвія є країною, де підтримують і розвивають туризм та працюють над впізнаваністю. Задля цього 20 років тому був заснований Інститут Латвії, що нині активно співпрацює
працює з посольствами і просуває національний бренд. Ми дійсно думаємо про те, щоб у кожного людини була така можливість стати рупором своєї країни. Тобто кожен може стати послом Латвії, все одно в якому б місці на світі він не знаходився б. Цьогоріч Латвія відзначатиме 100-ту річницю незалежності. Вперше країна змогла отримати самостійність після революції 1917-го. За рік, 18 листопада, в Національному театрі у Ризі члени народних зборів урочисто проголосили створення латвійської держави. Посприяла цьому зацікавленість французів та англійців у створенні так званої буферної зони, вільної від більшовизму. На нашій території з 18 по 20 рік знаходилось 14 армій, 14 армій і ще 8 національних формувань в інших арміях. Це значить, що ситуація правда була дуже складна. Латвія воювала з стільки ж ворогами, як ви, або Україна. У 1934 році в Латвії Демократична парламентська республіка набуває ознак авторитарності. Абсолютну владу отримує Карліс Улманіс. Щоправда, цей період латиші досі асоціюють з економічним та культурним розквітом. Рівень життя у Латвії був одним з найвищих у Європі. Значення цих 20 років за незалежність просто неоцінимо в такому сенсі, що ми були нормальна європейська країна з високим рівнем життя, з всіми витікаючими з цього последствиями. І коли ми в 90-му і 91-му році становилися знову незалежними, ми пам'ятали. Із розказів своїх батьків, дідусів, бабусів ми пам'ятали, що ми були саме такою країною. Складний шлях Латвії до остаточного відновлення незалежності демонструє музей окупації в Ризі. Він існує за рахунок внесків донорів та відвідувачів. Експозиція охоплює період з 1940 по 91 роки. У фондах кілька тисяч експонатів, наданих нащадками загиблих і депортованих. Тут зібрані особисті речі, світлини, документи з колоній та спецпоселень. Музей розділений на три секції. Перша присвячена Латвії до окупації. Друга – історичним подіям за часів радянського панування. Главная депортация в 14 июня 41 года. И это была, ну, наверное, первая депортация. И в этой депортации было депортировано около 15 тысяч человек из Латвии. Они были депортированы в Сибирь в основном там, в, ну, как мы это знаем, в ГУЛАГ, архипелаг, да, туда в основном. И тех людей, которые были депортированы, они были, ну, из интеллигенции в основном. А це вже документальне свідчення окупації Латвії Німеччиною. Нацисти тримали контроль над країною до липня 1944-го. За цей час було знищено до 90 тисяч людей. В 1941 году, неделю после депортации, которые были организованы Советским Союзом, Латвию оккупировала нацистическая Германия. И здесь мы видим фотографию, где латыши их встречают. И они очень счастливы насчет этого факта. И почему? Потому что они думали, что нацисты приходят в Латвию, чтобы освободить их от Советского Союза. Остання секція оглядає історію Латвії після 1980 року та повернення незалежності в 91-му році. Тут зберігається і відеосвідоцтво мирного протесту під назвою «Балтійський шлях». 2 мільйони людей із кожної балтійської країни, вони всі стояли в цепь, задержали за рукой и как-то соединили каждая столица балтийской стран Сталина до Риги и до Вильнюса. И это было как знак, что все балтийские люди хотели восстановить свою независимость. Когда развалился Советский Союз, для таких стран, как Украина, балтийские страны, это было большой исторической возможностью строить свои государства. Но в России восприятие этого процесса совсем другое. Там восприятие потери территории. И то есть в этом смысле конфликт, к сожалению, в этом вопросе где-то встает автоматически.
З огляду на власну історію, Латвія не може лишатися байдужою до протистояння України з агресором на Сході. Наші військові нині проходять лікування в Національному реабілітаційному центрі «Вайварі» в Юрмалі. Валерій з Харківської області служив у лавах 92-ї окремої механізованої бригади. Каже, тяжкі травми кінцівок отримав 3 роки тому, коли ворог обстрілював позиції у місті Щастя на Луганщині. Професіональна ідея реабілітації, тобто, та ж і нога, та ж рука, допустимо, і так, і, ну, да, і психологічна розгрузка, знаєте, воно коли попадаєш, да, дома, допустимо, як вам сказати, дома до 5 утра там, ну, не заснеш, да, тут рядом море, Балтія, воно як-то все успокоїтельне. З огляду на події в Україні, Латвія активніше взялася за питання національної безпеки. Витрати країни на оборону цьогоріч вперше сягнули 2% від валового внутрішнього продукту. То, что мы увидели, что есть риск тоже и нашей безопасности и независимости, особенно в свете тех всех событий, которые начали происходить в вашей стране, мы увидели, что да, наши союзники, начиная с Соединенных Штатов или Канадой, и кончая тоже странами, которые не такие уж, возможно, большие игроки в военно-политической сфере, но все же являются нашими союзниками, все восприняли те угрозы очень и очень серьезные. За словами посла Латвії в Україні Юріса Пойканса, наші країни об'єднують не лише схожі історичні моменти, а й зв'язки, які так просто не розірвати. Большой плюс латвійсько-українських отношений – в том, что у нас есть непрерывная историческая связь. Вот, например, у меня дед родился на территории Украины в царское время, в Винницкой области. Мама училась здесь, недалеко от Киева, в Нежине, похоронен латвийский художник, очень известный Юлайс Федерс. И мы находим исторические связи между отдельными латышскими деятелями. Точно так же мы знаем, что Тарас Шевченко был в Риге, он хотя и ехал в Швецию, но в Риге был. Нині між Латвією та Україною налагоджене залізничне та авіасполучення. Наразі тривають перемовини щодо запуску додаткових повітряних рейсів з Прибалтики до західних регіонів та сходу нашої держави. 2014 року у нас, я би хотів сказати, Україна є пріоритетним державством по багатьом отраслям. У нас успішні проєкти, де ми ділимося нашим досвідом і с вашим правительством не только на центральном уровне, но тоже на областном уровне, по сельскохозяйственным вопросам, по вопросам защиты окружающей среды. Юне покоління в Латвії виховують так, щоб пам'ятало про минуле та знало, до чого прагнути у майбутньому. Адже свого часу задля цього чимало латишів віддали свої життя. У пам'ять про них в серці Риги споруджено меморіал, як символ омріяної та довгоочікуваної свободи. Свободи, в якій кожен вільний розвиватися сам та сприяти розвитку власної країни в будь-якій царині. Підприємство «Брівес Вільність» славить Латвію у промисловій галузі. Тут виготовляють продукт, який давно перетворився на візитівку країни – шпроти. Основний цех заводу розташувався у затоці міста Салацгрива. Продовж зміни тут встигають обробити до 10 тонн свіжовиловленої риби. Це виловлено практично сьогодні. Є, коли ми працюємо на мороженому сирі, тоді його дефрастирують. Але це свіжовиловлена кілька. Рибу для шпротів відбирають майже ідеальну, цільну, незім'яту і без ушкоджень. Ловлять лише взимку. Літня, кажуть, гірчить. Сировина балтійська, кілька селака та океанічна. Сардини, скумбрія, оселедець та сардинела. Рибу сортують та нанизують на вертеля. Винятково вручну, щоб не зіпсувати. Ставлю рибу свіжа, ставимо в ці трулі. Потім вони йдуть в печку заходять і там коптяться. Рибу залишають на деякий час, щоб підсушити. Далі – копчення, тунельне, за норвезькою технологією, якій майже 2 століття. Риба обробляється димом для отримання золотистого відтінку та зменшення вмісту мутагенного бензопірену. Використовується біла алька, да, для копчення, определеної фракції підобрано, да, щоб був процес тління. От ви бачите, як це відбувається. Це натуральний дим. У
Викладати шпрути намагаються фігурно для естетики. Пакують в прозорий пластик, щоб покупець одразу бачив, що бере. Також тут запровадили корпоративний контроль якості продукції. Щотижня проводять дегустації за участі керівників та співробітників підприємства. Цього разу долучилися й ми разом із литовською делегацією екскурсантів. За дві тижні продукт вистаюється, в ньому розтворюється соль, да, то есть он из пресного становится, ну, в ньому можна уловити всі відклонення, всі нюанси, да, і всі вкусові качества. Нині тут виробляють до 60 видів рибних консервів, включно з різними варіаціями – кільки у томаті та паштетом з лосося. У цехах працює до 5000 людей. Це градотворче підприємство. Середній заробіток становить 500-600 євро. Обратите внимание, в цеху работают в основном женщины предпенсионного, пенсионного возраста. Соответственно, мы выполняем отчасти социальную функцию. Даже женщина, если она еле-еле двигается, но она может сидеть, работать, зарабатывать. 80% продукції йде на експорт до майже 40 країн світу. 6% експорту припадає на Україну. За місяць завод виробляє 1,5 мільйона банок шпротів. Втім, як кажуть, не консервами єдиними. Не менш популярним та прибутковим в Україні є й ресторанний бізнес. Харчування у Латвії відносно недороге. Ціни у місцевих кафе та ресторанах нижчі, ніж у країнах Західної Європи. Місцева їжа не тільки корисна, але й смачна, поживна та різноманітна. Особливою популярністю користується мережа ресторанів «Лідо», яка вже встигла стати національним брендом. Перше, що впадає в очі – розкішний вишуканий інтер'єр та меблі. Харчування організоване за принципом шведського столу. Пригощають домашньою кухнею, першими стравами, варіаціями на тему картоплі та м'яса, салатами та напоями на вибір. У мене немає офіціантів, і народ може там за одну, за до 5 хвилин практично отримати продукт. І продукт має бути краще, ніж в ресторані. Нету синтетики у нас, і ежедневно свіжий. Не можна цей продукт другий день продавати. Мільйонер Гунар Скірсонс має власний підхід до ведення бізнесу. У спадок дітям залишати його не планує. Справу передасть зацікавленим професіоналам. Втім, нерухоме майно таки дістанеться двом його донькам, але без права закладання чи продажу. Вони повинні образовуватися, вони повинні воспитуватися. Як я кажу, я хочу гордитися вами. Достигайте это. Помочь. Первый бизнес всегда дадим. Потерял это, больше ты не получишь деньги на будущее. Власний підхід бізнесмен має і до формування команди. Зазначає, що ринок праці уживає. Хороші фахівці в Латвії завжди при ділі. В групі ризику – люди без освіти і особливого бажання працювати. Втім, бізнес і в цьому випадку йде назустріч. Ми беремо любого, але відставляємо кращих. Окладываю систему, поднимаем, потому что системизируем. Если раньше там работало в системе, там, пока выходит продукт уже до покупателя, там 10 человек, то сегодня уже там работает 6 человек. А мы хочем, чтобы 2 человека только работали. У 2004 році, коли Латвія вступила до ЄС, середній рівень якості життя в країні становив 48% від стандартів Європи. Нині показники зросли щонайменше на 20 пунктів. Мінімальний заробіток у Латвії складає 430 євро, у сусідній Литві – 400 євро, в Естонії – 500. Найбільш прибутковими є фінансова сфера та страхування, сфера інформаційних та комунікаційних технологій, а також енергетики. Працьовитість, сумлінне ставлення до виконання трудових обов'язків – не єдині характеристики латвійців. Це народ, який має багату культурну спадщину. Мотор-музей в Ризі славиться найбільшою та найрізноманітнішою в Балтії колекцією старовинних автомобілів. Перегляд кожного з експонатів тут супроводжують цікавими розповідями. Під одним дахом містилися вантажна військова техніка, розкішні авто перших осіб Радянського Союзу та навіть колекція автівок рекордсменів. Це запатентована репліка найстарішого у світі авто, який у 1886 році створив німецький інженер Карл Бенц. Новотвір, як і оригінал, устаткований двигуном внутрішнього згоряння. Модель машини має назву Бенц Патент Моторваген. Жена тут дуже важлива Бенца, тому що він спробував цю машину, потім построив вторую модель, потім третю модель. Жена Бенца, Берта, була та, яка викатила машину Бенца. І з синовями проїхала 180 кілометрів за 2 дні.
А це близнюк автомобіля Карліса Улманіса, четвертого президента Латвії. Машиною лідер країни користувався з 1935 до 40-го року. У світі є лише 200 екземплярів таких авто. Справа від мене Cadillac All-Weather Phaeton серії 353. Його зробили в 1930 году. Через 5 лет в Берлине этот автомобиль купили для президента Латвии. У этого автомобиля номер 2, и номер 1 для него был закрытым лимузином. Но этот автомобиль для того, чтобы встречать людей. Это парадный автомобиль. Історія Ризького моторного музею починається з 1989 року. Тут велика добірка кремлівських коліс, які возили Сталіна, Хрущова, Молотова та Брежнєва. Останній, до речі, і досі сидить за кермом свого Роллс-Ройса, як живий. Загалом на трьох поверхах музею розмістилося більше сотні експонатів. В даний момент ми вже стараємося, вже достатньо довгое время покупати, пополняти колекцію. В музеї в даний момент часть автомобилей, они частные, потому что просто они слишком дорогие, чтобы мы их могли купить и оставить у себя. Представлена тут практично вся лінійка спортивних авто колишнього Союзу. Від великих болідів Естонія до гоночних двомісних родстерів. Мають у музеї власну реставраційну. Нині тут відновлюють чотириколісний Mercedes-Benz 38-го року із цільним металевим кузовом. Машина сохранилась в том плане, что там родной салон кожаный и так далее. Вот, а потолок, что вы видите именно, это меняется, было в плохом состоянии, неприлично выглядело. Власноруч у Латвії не тільки лагодять вінтажне, а й створюють шедеври сучасного арту. У Ризькому музеї декоративного мистецтва та дизайну популярності набула інтерактивна інсталяція Артура Анальца «Матерія до матерії». Дизайнер каже, надихався рідною Ригою та околицями, лісами і Балтійським узбережжям. По большому счету, это большая зеленая стенка, которая сама по себе конденсируется и потеет. И задумок такой, что вот я приглашаю людей, чтобы они пришли, оставили свой отпечаток, там что-то написали, там нарисовали, и через пару минут эта надпись, этот месседж как бы пропадает. И хотел, чтобы люди задумались о том, как мы, что мы сделаем с природой, как мы взаимодействуем. Там есть визуальное, там есть как бы тактильное, есть этот шум, как бы, да, гроза. Запах есть, тут мох такой, природа. И если кто-то хочет, он может лизнуть. Да, и вот пять этих чувств мы поставили в одной работе. Складовою інсталяції є статична лавка, виконана із 13 видів деревини, що росте у лісах Латвії. Цьогоріч композиція вперше була представлена на Лондонському бієнале і перемогла у номінації «Кращий дизайн». Взагалі латвійці – народ з фантазією. Наприклад, ця будівля зовні схожа на скляну скелю, насправді – національна бібліотека. Замок світла – так називають нове приміщення Національної бібліотеки Латвії. Це сучасний освітньо-культурний дозвілевий центр. Будівля гігантська, всього 13 поверхів, один з яких знаходиться під землею. Це 68 метрів заввишки. Кожен читач тут знайде для себе зручне місце. У місцевих фондах налічується більше 2 мільйонів книг. Загальна колекція – понад 4 мільйони одиниць. Періодика, аудіовізуальні матеріали, електронні версії. На першому поверсі діє експозиція з унікальними документами, рукописами книг та друкованою продукцією. Проект будівлі розробив латвійський архітектор Гунар Біркерц, а назву «Замок світла» дали журналісти. «Замок света» – это название песни, песни о свободе. Наш проект этого здания уходит корнями в 1989 год, когда Латвия была в составе Советского Союза. И уже в то время на празднике песни исполнялась композиция «Замок света». То есть это символ свободы. Так же, як символ свободи і символ знаній. А це народна книжкова полиця, яку поповнюють самі читачі. Подарунків набралося вже більше 2000. На кожній автор презенту залишає побажання. Щодня тут буває до 1000 відвідувачів. Безкоштовно оформити читацький квиток можуть всі бажаючі з будь-якої країни світу. Національна бібліотека Латвії стала справжнім культурно-мистецьким центром. Тут влаштовують концерти, конференції, наукові лекції та організовують дискусії. А ще проводять
роблять дозвілля всією родиною. Це справжня альтернатива шопінг-центрам. Загалом Ризі вирує культурне життя. Тут все надихає на творчість: архітектура, пейзажі міста, природа. Недарма латвійців називають співочим народом, як от колишній секс-символ радянського кіно Івар Калнінш, відомий за ролями у стрічках «Театр», «Сільва» та «Зимова вишня». Нещодавно світ побачила його музична збірка фолк-року. Я не жду нікого. Я вот накапливается во мне какая-то музыка или какая-то энергия, понимаете? Я выплескиваю это вот в какой-то форме. Цьогоріч актор відзначив 70-річчя, має 5 дітей, розповідає, підтримує молодих послідовників у театрі та кіно, слідкує за культурним життям України. У мене багато друзів і в Києві, і в Полтаві, и других, ну, и коллеги и так далее. И поэтому я как бы даже, если я даже ощущаю что-то как-то. А вообще людям, по-моему, не хватает такой информации. Вот поэтому какой-то там, я не знаю, как, так называемый культурный обмен или обмен, или совместные какие-то бизнес-проекты. Втім, для України Калнінш постать неоднозначна. Через відвідини окупованого Криму у 2015 році потрапив до списку проєкту «Миротворець». Часто буває з гастролями в Росії, але тему політики не коментує. Якщо ж говорити про латвійців взагалі, то варто зазначити їхнє вміння розраховувати на власні сили та індивідуалізм. І в цьому вони частково походять на українців, яких тут, до речі, не так вже й мало. Один з тих, хто вирішив налагоджувати побут у Латвії – колишній запоріжець Олексій Шаповалов. Я просто в один день взял, собрал чемодан, он был такой, 40 килограмм, больше ничего, и все. Я по факту уехал в никуда. Я никого не знал ни в этой компании, ни в этой стране. У меня был только один там, старый мой знакомый в Риге, он меня встретил, я у него переночевал 2 дня, и все, дальше у меня жизнь, то есть мне никто ничем не помогал. За півроку перевіз дружину з донькою. Якийсь час родина мешкала у Вентспілсі. Нині Олексій працює у датській компанії. Житло орендують. 250 євро за квартиру у центрі міста. Комунальні послуги влітку – 60 євро, в опалювальний період – 150. Мінімальна зарплатня інженера – 800 євро. Дружина Анна за фахом філолог. Поки господарює вдома та планує влаштуватися на роботу. Донька ще не така велика, щоб сама пересуватися до школи, на гуртки, через все місто. Знайомих немає, батьків немає, ніхто не може тебе підстрахувати, ні якась бабуся. Дитина ще може хворіти, особливо в першому класі, потрібно бути готовою, аби кожної хвилини зірватися і прийти на допомогу. Краще за всіх у родині спільну мову із місцевими знаходить донька Ліза. На момент переїзду дівчинці виповнилося 5,5 років. Її одразу влаштували до латиського дитсадка. На русскому у мене все тут, а на латиському тут. Ну, правда, воно тут буде зараз. Кіка-міка, он зову фейсбалле. Ну, вот это кіка-міка, это ім'я дівчинки. А зову фейсбалле, зубної... Дитина трішки була пригнічена не від того, що вона потрапила до середовища, а скільки вона не могла гратися, тому що вона досить комунікативна і жвава дитина, їй потрібно було спілкуватися з дітьми, а вона не могла через мовний бар'єр. Подружжя планує оформити посвідку на постійне проживання. Її зможуть отримати за 2 роки, склавши іспит на знання латиської мови. А от Лізі може знадобитися громадянство. Зараз вона навчається у місцевій школі. Загалом українців у Латвії, за останніми даними, понад 45 тисяч. Більшість реалізує себе у банківській, страховій галузі та сфері IT-технологій. Дедалі масштабнішим стає процес трудової міграції. Права наших співвітчизників тут захищають двосторонні угоди. Здесь я себя чувствую абсолютно свободным. Я могу себе позволить снять квартиру в центре города. Я могу себе позволить, ну, много каких вещей, какое-то путешествие могу позволить. У нас нет проблем с одеждой, там, например, для того же ребенка. Якщо ви громадянин України і маєте потребу у терміновій медичній допомозі, то ви пред'являєте паспорт, і ця допомога вам надається безкоштовно.
Частина української діаспори тут спілкується російською та вірить російській пропаганді. Та й взагалі у Латвії, на відміну від сусідньої Литви, російську мову почути можна частіше, переважно від старшого покоління. Тож країну хвилює питання інформаційної безпеки. В день виборів у нас було нападіння на інформаційно-технологічні системи наших правительственних учреждень. Парламентські вибори у Латвії відбулися у жовтні. Явка перевищила 50%. Сім партій перетнули межу у 5%. То увійшли до складу Сейму. Найбільшу кількість мандатів – 23 зі 100 – отримала проросійська соціал-демократична партія «Згода». Несколько сюрпризів було серйозних. Наприклад, «Зелені крестьяни» отримали на 10 мандатів менше. Це був сюрприз. У них были все административные ресурсы, они были премьер-министр, министры. Денег много сейчас в Латвии было. Ми не можемо говорити про абсолютну перемогу проросійської партії. Вони отримали більшість голосів, тим діяли в межах свого електорату, не перетинаючи межу. Відомо, що 32% електорату – російськомовні громадяни, тому їх результат не здивував, а був цілком передбачуваним. Суттєвий вплив на формування громадської думки у Латвії мають ЗМІ. Тут працюють кілька комерційних каналів, суспільне телебачення, спеціалізовані друковані видання, вистачає й скандальних жовтої преси. Журнал «ІР» позиціонує себе як незалежний. Об'єктивність переконань та неупередженість демонстрували у ході останніх виборів. У нас було слишком багато партій, щоб всіх інтервьюювати, де немає сенсу, бо знаю, що більшість не пройде в парламенті. Ми з усіма серйозними ми робили інтерв'ю, робили обзори. Нові можливості для формування зовнішньої політики Латвія отримала після вступу до ЄС. Змінилася роль країни у відносинах із сусідами, зміцніли двосторонні відносини з Україною. Ми навчилися тому, що все ж правительство і парламент должен більш відповідально підходити до питань фінансової дисципліни, регулювання банків і тому подобне. Так що є така, я би хотів сказати, доволі интересная ситуация, но в целом наши ожидания оправдались. Як пострадянська країна з певним досвідом перебування у ЄС, Латвія надає поради Україні, що саме треба нам змінити, щоб пришвидшити входження до складу Європейського Союзу. На сьогоднішній день, я думаю, самий головний вопрос в Україні – це все-таки создание справедливої судебної влади. Без ее не будет ни доверия к судебным институциям государства, с одной стороны, а с другой стороны, не будет иностранных инвестиций. Цьогоріч Балтійська країна готується відзначити 100-річчя незалежності. На святкування ювілейної дати активно налаштовується Інститут Латвії і вже працює над формуванням державного іміджу на наступні 100 років. Это такой имидж страны, где очень важна близость к природе, но в то же время очень важна инновации, идеи, которые меняют мир, и действительно меняют мир. Не только которые являются экономически выгодными, но которые и являются как бы инновацией всего мира. «Я Латвія» – нині це одне з найбільш популярних гасел, що має глибокий сенс і для пересічних, і для відомих латвійців, які підбивають підсумки, аналізують пройдений історичний шлях, радіючи позитивам. Я горжусь тому, що ми сьогодні свободні, дійсно. Я горжусь, що сьогодні ми можемо зробити те, що ми кожен може зробити. Тобто ми можемо сьогодні бесідувати відкрито. Это мы можем. Мы можем выйти на митинги, мы это можем. А раньше это невозможно было. Сегодня это возможно. За 100 лет мы смогли сделать некоторые процессы необратимыми, и мы состоялись как государство и как нации, будем продолжать интегрироваться дальше в западный мир. Кстати, это невозможно сделать вступлением в Евросоюз или в НАТО. Это довольно долгий, довольно интересный, иногда даже болезненный процесс для всех. И когда вы вступите в Евросоюз, вы, я думаю, быстро придете к тем же фактам, к которым мы пришли. Независимость всегда важна для любого государства, но все-таки для небольшого государства оно более важное, потому что нету другого уголка в мире,
где мы могли, можем разговаривать на латышском языке, языке, который является государственным языком, языком латвийского государства. Мы отмечаем столетие независимости как независимая страна, а как не часть какой-то империи. То есть це, мабуть, самое большое. З нагоди відзначення 100-річчя Латвії зростання цікавості очікують і на відвідувачів турецького замку. Тут готують нову експозицію. Музейна ініціатива в зв'язку з століттям латвійського государства це зробити зовсім нову експозицію. Нову експозицію, яка розкаже 100 років, прежде чем был основано независимое государство, о 19 столетии, о том времени, как вырос латыш и как смог в соответствующее время основать свое государство. Працюють у Латвії не лише над покращенням туристичного іміджу, а й над поверненням додому своїх громадян. 2 роки тому навіть заснували соціальну кампанію «Я хочу тебе назад». Зокрема, для цього і популяризують імідж Латвії за кордоном, налагоджують гуманітарні зв'язки із земляками, щоб їм хотілося приїхати чи навіть переїхати на історичну батьківщину. Анастасія Полєшко, Ірина Хомуцька з Латвії, спеціально для телеканалу Z.